Загалом медіаграмотність є низькою у 15% українців. І лише у 8% високий рівень. Дослідження свідчить, частка чоловіків із високим рівнем медіаграмотності майже вдвічі більша, ніж жінок. Рівень медіаграмотності високий у молоді до 25 років і низький серед українців у віці від 56. Ось такі цікаві дослідження. Ну а чому українці не надто прискіпливо перевіряють інформацію, ми зараз поговоримо із Тетяною Поповою. Це експертка громадської організації «Інформаційна безпека». Пані Тетяно, вітаю вас. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, от з вашої точки зору, що спонукає українців довіряти інформації і навіть не намагатись її перевірити, хоча б в кілька джерел зайти, почитати, подивитись? Ну, це перш за все сила звички, тому що люди більш дорослого віку, вони звикли отримувати інформацію з одного, два, три, там, чотири джерела максимум, да? Тому що ми пам'ятаємо, що в Радянському Союзі там було два національні телеканали, два радіоканали, і цього вважалося, і там дві газети, і цього вважалося достатньо. От люди звикли отримувати інформацію з невеликою кількістю джерел, вони не можуть перевіряти її, не звикли її перевіряти, не звикли бачити там за день переглядати, може, сотні джерел, як зараз переглядає більш молода аудиторія в різних, на різних платформах в соцмережах. І тому, відповідно, вони менш медіаграмотні, скажімо, вони менше звикли перевіряти і більше довіряти. І це, до речі, показує зазвичай, за кого вони голосують. Це більш, скажімо так, давнішні партії, часто проросійські. Так, ну а ще у нас виборча пам'ять дуже така коротка. Ми чомусь не дивимося, що було кілька років тієї чи іншої політичної сили, які заяви були в того чи іншого політика. Пані Тетяно, у вас хотілося ще запитати, от які, можливо, є поради, а особливо в час соцмереж, коли хтось написав пост, і він почав сотнями розходитись, а там, можливо, інформація геть фейкова, неперевірена або перекручена. Яким чином все ж таки споживати ось таку інформацію? Ну, перевіряти, перш за все, треба. Тому що без перевірки неможливо, ну, і навіть я там досвідчений, да, користувач в медіабізнесі з 16 років, і тим не менш, я завжди стараюся перевірити, якщо хтось щось пише в соцмережах, навіть з моїх друзів, я прошу дати посилання на оригінал цієї новини. Потім переходжу, наприклад, з української версії цієї новини, якщо це новина прийшла з-за кордону, на іноземну версію. На якій б мові вона не була, там зараз можна перекладати в Google перекладачі з будь-якої мови, і сайти часто навіть за кордоні мають, ну, як мінімум, англійську версію, а скоріше за все, і може навіть російську, а інколи і українську. І просто перевіряти на оригіналі сайту, а що ж насправді малося на увазі, тому що особливо російські ЗМІ, вони люблять подавати, наприклад, інформацію нібито з іноземних сайтів, але вони її перекручують. Так. І варто тоді перевірити все-таки детально, а що ж там насправді, я не знаю, сказав Байден, чи сказав Борис Джонсон, чи сказала Меркель, чи Макрон. А яким чином виховати, скажімо так, ось цю медіаграмотність? Можливо, вже зі школи потрібно запровадити якийсь факультатив, уроки замість тої християнської етики, яка дуже суперечлива? Можливо, медіаграмотність все ж таки? Так, а мені здавалося, що там з британським урядом, ще попередній посол Великобританії анонсував з МОНом, що вони будуть впроваджувати уроки медіаграмотності для, здається, старшої школи вже. Я не знаю, як зараз цей проект, я до нього не була дотична, коли була заступником міністра. Мені здавалося, навіть він з'явився вже після того, як я звільнилася у 2016-му. Але, звісно, в школі варто було б хоча б, там, не знаю, раз на тиждень в якихось класах починати давати пояснення, як це робити, але ми бачимо вже, що діти набагато ліпше орієнтуються, ніж їх батьки, а особливо бабусі. Да? От по цьому ж дослідженню ми це бачимо, і по тому, як голосують люди, ми бачимо. Так, ну ви це вже зауважили. Дякую вам дуже, дякую за ваші поради. На зв'язку зі студією була Тетяна Попова, експертка громадської організації «Інформаційна безпека».